універсальні. Горіло-палало так, що стовп чорного диму було видно із сусідніх мікрорайонів. Днями в Ужгороді зайнялось сміття в закинутій будівлі. Над гасінням працювали вогнеборці 3-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Ужгорода у складі 2 пожежних автомобілів та 10 рятувальників. Продовж 2,5 години вони ліквідували пожежу, то не дозволили їй поширитися на поруч розташовані будівлі. Очевидці кажуть, вогонь швидко ширився будівлею, припускають, що загорання сміття могли спричинити діти. Тут пожежа була. Ну, була. А що було? Нічого, хтось запалив мусорку. Хтось запалив мусорку? А тут часто ходять без хатьки? Прийдіть вечором подивитися. Ну, їх тут є. Ну, це, скоріше всього, буде дітей робота. Ходять туди курити, да. Ходять туди курити, так. І додає, пожежі тут доволі часто. Поряд зі стихійним сміттєзвалищем напівпрацюючий ринок, так званий «Кирпічка». Володимир, який торгує на цьому ринку, каже, сміття сюди звозять вантажівками. Сміття привозять люди із машин і вигружають. Я сам бачу. Як вважаєте, чому саме сюди? Тому що тут безкоштовно вони привозять, не платять. У міській раді ж кажуть, комунальними службами ця територія не утримується. Ця територія перебуває в оренді колишнього власника заводу «Кирпічка». Ми вже разом з управлінням благоустрою та муніципальною вартою ми вже зв'язалися з ним і дали зобов'язання прибрати дану територію від стихійного звалища відходів.